Вітаємо, друзі! З вами Богдан Семанич, і ми розпочинаємо новий цикл передач для каналу Молод.Лем, який буде називатися Лемко FAQ. Абревіатуру FAQ ви можете бачити на багатьох сайтах. Вона означає Frequently Asked Questions, тобто часто поставлені запитання. У своїй діяльності нам часто доводиться відповідати на різні питання про лемків. Тому виникла ідея створити такий проект, де ми висвітлимо відповіді на найпоширеніші запитання. Хочемо, щоб ці передачі стали для вас, якщо не енциклопедією знань, то принаймні ключем до пізнання і розумінням лемків. Розпочнемо з такого поширеного запитання: хто такі лемки? А ви тим часом підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити майбутні відео. Отже, хто такі лемки? На перший погляд це питання легке. Можна заглянути у Вікіпедію чи інші джерела, прочитати перше речення і ось, готова відповідь. Мушу вас розчарувати, не все так просто. В різних джерелах можна знайти, що це етнографічна група, етнічна група, субетнос і навіть народ. До цього питання ми повернемось трохи згодом. А щоб відповісти на питання, хто такі лемки, насамперед необхідно розглянути фактори, які сприяли формуванню цієї групи. Перше, що характеризує лемків, це ареал проживання. Лемки – це група людей, яка історично проживала і сформувалась у Західних Карпатах, на території, яку можна окреслити річками Попрат та Дунаєць на заході та Сян і Уж на сході. Це близько 10 тисяч квадратних кілометрів, які розташувались по обидва схили Карпатських гір. Ці землі прийнято називати Лемківщина або Лемковина. Зараз вони входять до складу Польщі – 48%, Словаччини – 41% та України – 11%. Це не означає, що всіх людей, які проживали на цій території, можемо зарахувати до лемків. Поруч з лемками на цих землях проживали також поляки, словаки, євреї, також вихідці з інших українських регіонів та представники інших етнографічних груп. Звідки взялась і що означає назва лемки? У своєму мовленні мешканці Лемківщини часто вживали слово «лем», що означає лише, тільки. Отже, лемки – це люди, які звикли говорити «лем». Назва лемки виникла на побутовому рівні, адже саме так їх звикли називати сусіди, які слова «лем» не вживали. У першій половині 19 століття термін лемки входить у науковий обіг, а наприкінці 19 століття назва лемки починає засвоюватись також як самоназва. Особливо це було характерно у міжвоєнний період між Першою і Другою світовою війною. А що ж, до цього часу лемків не існувало, скажете ви? Звісно, що існували, але називали себе русини або руснаки, так само, як називали себе русинами предки українців Галичини та Буковини, поки там не поширилась українська національна ідея. Важливо зазначити, що назва лемки прижилася тільки щодо мешканців, які проживали у північній частині регіону. Часто назва Лемківщина вживається у вужчому значенні, яке стосується тільки тієї території, яка є у межах Польщі. З південного схилу Карпат до сьогодні залишилася у вжитку стара назва русини. Продовжуючи тему проживання, варто зазначити, що внаслідок різних історичних процесів територія Лемківщини не є єдиним і основним регіоном проживання лемків. Ще в 19 столітті на Лемківщині набула значного поширення еміграція до Америки. Пам'ятаєте пісню про Гамарицький край? Полетів би на край світа, як вітер, штовхає літак, гей, в Гамарицький край. Окремо варто згадати, що ще в 1760-х роках частина русинів з Південної Лемківщини переселилась до Воєводини. Маємо тут зараз групу, яка називається Паннонські русини і яка споріднена з лемками мовно і культурно. У 1944-46 роках, після Другої світової війни, відбулося виселення лемків, які проживали на польській частині Лемківщини, внаслідок чого значна частина лемків опинилась на території України. Вони розселилися у різних областях України, в основному у західних, але також і на Донбасі, Одещині, у степових регіонах. Тих лемків, які з різних причин не переїхали до радянської України у 1947 році,
виселили на західні землі Польщі в рамках операції «Вісла». Вони залишилися громадянами Польщі. Коли у Польщі наступила відлига, лемки отримали можливість виїжджати за кордон. Таким чином утворилась нова хвиля еміграції до США та Канади. Деякі лемки, як громадяни Польщі, змогли повернутися на Лемківщину. Щодо південної частини Лемківщини, яка зараз у складі Словаччини і яку ще часто називають Пряшівщина, то тут також була спроба виселення до СРСР, зокрема до Закарпатської та Волинської областей. Називалася ця операція «Оптація українців Чехословаччини». Вона мала значно менші масштаби, ніж виселення українців з Польщі, а більшість переселених згодом змогли повернутися на рідні землі. Отже, тут автохтонне населення в основному залишається на своїх землях, зберігаючи назву русини. На території України лемки-автохтони проживають у прикордонних зі Словаччиною районах Закарпаття. Вони культурно близькі до русинів Пряшівщини. Якщо говорити глобально, то зараз більшість лемків проживають у Польщі, Україні, Словаччині, США, Канаді, а також Сербії та Хорватії. Крім ареалу походження, лемків об'єднує ряд культурних аспектів. Передусім це мова, якою розмовляли та розмовляють лемки. Лемківські говори зберігають багато архаїчних рис, а на їх формування значно вплинуло сусідство з носіями словацької та польської мови. Про це ми запишемо в майбутньому окрему передачу. Обов'язково додивіться відео до кінця, і у вас буде нагода почути, як говорять лемки. Також, швидше за все, ви чули якісь лемківські пісні. Вони є важливою часткою духовної культури лемків, відображають їхнє життя, традиції та світогляд. У лемків дуже цікава матеріальна культура. У мистецтвознавстві існують такі поняття, як лемківська різьба, лемківська писанка, лемківські церкви. Цікавими та своєрідними були також лемківський одяг, лемківські страви, лемківські традиції. Про все це ми детально розповімо у наступних випусках. А тепер повернемось до питання ідентичності лемків. Більша частина лемків має українську ідентичність і розділяє думку, що лемки є етнографічною групою або етносом українців. Щодо того, який термін є найбільш вдалим, це вже питання до культурологів, адже кожен з цих термінів має право на існування. Варто зазначити, що багато лемків внесли значний вклад в історію України, зокрема Богдан Ігор Антонич, Йосиф та Сильвестр Сембратовичі, Дмитро Бортнянський, Модест Менцинський, Дмитро Блажайовський. Однак існують лемки, які не відчувають себе українцями, а також обстоюють думку, що лемки є окремим народом, який має розвивати свою культуру окремо від української. Тому, зустрівши людину, яка називає себе лемком, ви інколи можете почути діаметрально протилежні думки на тему «Хто такі лемки?». Як дізнатися, чи можете ви бути лемком? Сьогодні в Україні та світі є багато нащадків тих, хто походить з Лемківщини, і чимало з них навіть не здогадуються про своє походження. Щоб дізнатися, чи є у вас лемківські корені, потрібно перевірити, чи ваші предки жили на Лемківщині. В описі цього відео є список міст і сіл, в яких проживали лемки. Будь ласка, перевірте, чи раптом звідти не походять ваші предки. Якщо ви не маєте інформації про місця походження своїх предків, пригадайте, можливо, вони говорили ось такою мовою. Мещани були багаті люди, бо вони ще не займували так rolnictwом, tylko handlом. Дома жени газдували з слугами, а хлопи пішли в дорогу і не раз аж до Львова йшли. На Мадяр вщади і здобували гроші. А можливо, ви колись почули лемківську пісню або побачили красу лемківських гір і зрозуміли, що це для вас щось особливе. Ми в Молодій Лемківщині переконані, щоб робити щось корисне для лемків та Лемківщини, не обов'язково мати кровні зв'язки. Головне, щоб вам імпонувала ідея зберегти та примножити цю самобутню культуру. На цьому все. В наступних випусках будуть нові цікаві теми. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, чи маєте ви лемківське походження, чи не маєте. Дякую всім нашим патронам на Патреоні. Підтримуйте нас, і ми будемо готувати для вас більше цікавих відео та передач.